Дороги України – така тема цьогоріч об'єднала українців всього світу під час написання радіодиктанту Національної єдності. Авторка тексту – українська поетеса та перекладачка, лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. А читав – актор театру та кіно Олексій Гнатовський, який зіграв Івана Довбуша у одноіменному фільмі. Ластів'яча зграя вариє над мокрою ливадою при самому кордоні. Підірвані мости лежать животами у своїх ріках, і ріки обіймають їх. 11-та година, останні приготування, папір, ручка та любов до рідної мови. Удома, у окопі, на роботі, в кафе чи в іншому зручному куточку України та за її межами писали диктант справжні українці. Серед них і молодь Закарпаття. Душевна та патріотична атмосфера панувала у класі Ужгородського ліцею номер 3. Другий раз писати диктант. Перший раз я писала у 21-му році, коли була в парламенті школи. І мені подобається, це цікаво, коли вся країна може писати диктант. Це справді класно. Трошки, можливо, переживаю, але мені нормально. Подобається випробувати себе, дізнатися, чи так дійсно я володію рідною мовою, просто побути в оточенні інших людей, що також вирішили спробувати свої власні сили. Думаю, що це насправді досить важливо, адже таким чином населення розуміє, що в них є унікальність певна, в них є певна національна ідентичність, що дуже важливо при побудові такої держави, що знає свою культуру, мову, суверенну, тобто. Адже чим вирізняється нація, ніж ні мовою та культурою, літературою. А приклад підростаючому поколінню показують вчителі ліцею. Вважаю, що дійсно це є актуальним. У нашій школі ми кожного року стараємось брати участь у цій акції. А сьогодні, коли у нас в Україні відбуваються такі події, іде війна, думаю, це справді є дуже важливим. Звичайно, українська, я вважаю, зараз це понад усе. І людина, яка живе в Україні, має володіти державною мовою. Ми нею намагаємося спілкуватися чим далі, тим більше, тому що російську мову намагаємося викорінити, і діти дійсно виховуються в кращих українських традиціях. Слід відзначити, що коли ми почали це писати, навчання в школі велося на російській мові. Але поступово, з 14-го року, ми перейшли повністю на викладання українською мовою. І тоді, і зараз ми вважаємо себе українською школою. І в зв'язку з тим нам дуже важливо вміти писати, читати, говорити грамотно українською мовою. Вчимося всі – і батьки, і ми, і діти. Ідеї об'єднати всіх українців за допомогою такого флешмобу – 23 роки. У 2000-му радіодиктант започаткувала команда Українського радіо. Нагадаємо, роботи на перевірку можна надсилати поштою або на імейл до 29 жовтня, а фото чи скан тексту – до 11-ї години 30 жовтня.